Нас помінялася погода і просто настрій зовсім змінився, чим завжди. Але ось вчора і сьогодні по-особливому така погода, зовсім інший настрій. І я вірю в те, що не тільки це, але також само і факт в тому, що Господь сьогодні з нами, це приносить нам іще більшу радість. І те, що ми можемо бути разом, зібрані во ім'я Боже, це також само для нас приносить велику радість. І тому зараз давайте в цій молитві ми прославимо нашого Господа, і ми віддамо йому хвалу, молимось. Господь, хвала тебе, алілюя, Господь. О, слава тебе, Господь, алілюя. Господь, ми величаємо тебе, Боже. Ми віддаємо тобі хвалу, Господь, ми віддаємо тобі славу, Отче, ми тобі дякуємо, Господь, що ти нас любиш, Ісус, ми тобі дякуємо, що ти піклуєшся про нас, ми тобі дякуємо, Боже, за те, що ти посилаєш нам все необхідне, Господь, і більше того, Господи, ти даруєш нам можливість для того, щоб бути зібраними в домі твоєму, нам разом, Господи, славити тебе, Ісус, і ми просимо, зараз це час, благослови нас, благослови наше зібрання, це, Господь, благослови наш цей час разом і благослови, щоб в цьому зібранні нам прославити тебе, Господь, щоб в цьому зібранні також нам, Господи, почути слово від тебе, Господь. І ми просимо тебе, Ісус, відкрий наші серця для того, щоб бути уважними, і відкрий наші серця для того, щоб нам прославляти тебе, бо ти один достойний хвали, наш Бог, Ісус. Амінь. Дорогі наші дітки, хто з вас вже є сьогодні, вже зараз присутні, ви можете вже направлятися на недільну школу. Ми, брати і сестри, давайте ми в цій першу заспіваємо пісню, яка називається так «Прихожу к тебе я». И другого нет.
іншого такого, як наш Господь. Наш Господь є великий, наш Господь є могутній. Наш Господь є той, який полюбив нас любов'ю великою. І сьогодні наш Господь, Він є наша опора, Він є наш захист, Він є наш щит. І тому давайте ще прославимо Його ще однією піснею, яка називається «Ти моя сила у житті». Сила у житті, ти є та ціль, куди я йду, ти є для мене все. Ти є той скарб, що я шукав, ти є Господь мого життя, ти є для мене все. Ісус, Господь, ми славимо Тебе, Боже. Ми славимо, величаємо Твоє ім'я, Господь, Боже. І ми Тобі дякуємо, Господь, що Ти, Боже, є наш Бог, Господь. Ми Тобі дякуємо, Господь, що Ти є наша сила, Господь. Ми Тобі дякуємо, що Ти є наша ціль, Господь. Ти є наш шлях, Господь. Ти є наше життя, Ісус. Ти є наша надія, Господи. І ми величаємо Тебе і прославляємо те, що ми знаємо Тебе, Господь. І ми просимо Тебе, Боже, благослови, щоб нам завжди в нашому житті слідувати за Тобою, щоб наша надія на Тебе, Господи, вона ніколи, Боже, не ослабівала, Господь.
Господь, але щоб ми, Боже, ще більше укріплялися в Тобі, Господь, тому що Ти є чудний, Господь, Ти є славний, Боже, Господь, Твою любов, Боже, неможливо описати, Господь, Боже, Твої акти милосердя, які Ти являєш для нас, Господи, вони просто незрозумілі для нас, Господь, тому що настільки Ти є довготерпеливий, Господь, настільки Ти є милосердний і настільки Ти є люблячий, і ми дякуємо, що ми маємо такого Бога, як Ти, Господь, і ми величаємо, і ми прославляємо Твоє ім'я, тому що Ти достойний слави, наш Бог Ісус. Хвала Тобі, слава, честь і поклін, наш Господь. Амінь. Брати і сестри, присядьте, будь ласка. Slava Bohu. Let's go ahead and open up to 1 Timothy. Давайте відкриємо 1 Тимофія. We're going to be reading a few passages from 1 and 2 Timothy. Ми будемо читати декілька місць з першого з книги 1 Тимофія. And here Paul is writing to Timothy, who is he's a young leader of a church in Ephesus. Павло тут пише до Тимофія, який являється молодим керівником церкви в Ефесі. And he gives them some directions on how he should lead this church. І він дає деякі указання, як має це, як треба вести церкву. And I want to focus on one specific theme. Я хочу фокусуватись на одну таку специфічну тему. The church in Ephesus had a problem with this sort of false teaching or myths, as Paul calls them. Церква в Ефесі вона мала проблеми з фальшивими науками. And that's what I want to focus on because it's really relevant today. І це на що я хочу звернути нашу увагу, тому що це дуже важливо сьогодні. The world today is so connected and it's really easy to listen to all kinds of teachings. Цей світ, він дуже сильно пов'язаний в наш час, і так легко просто почути ці неправдиві вчення. So we need to be careful. І нам потрібно бути уважними. So if we start on chapter 1, verse 3. І ми почнемо з першого розділу, третій вірш. As I urged you when I was going to Macedonia, remain at Ephesus so that you may charge certain persons not to teach any different doctrine, nor to devote themselves to myths and endless genealogies, which promote speculations rather than the stewardship from God that is by faith. Як я йшов у Македонію, я тебе вблагав позостатися в Єфесі, щоб ти декому наказав не навчати іншої науки і не звертати уваги на вигадки й народоводи безкраї, що викликують більше сварки, ніж збудування Боже, що в вірі воно. And Paul is specifically asking Timothy to stay at Ephesus. І Павло він просто просить Тимофія, щоб він залишався в Ефесі. And he tells him to stop these people from teaching this false doctrine. І він просить, щоб Тимофій зупинив тих людей від того, щоб вони вчили ці неправдиві науки. And he tells them to keep them from these myths and speculations. І він просить, щоб він відвертався від вигадок і різних спекуляцій. And a myth is a made-up story. It's made up by man. It's not true. Міф – це історія, яка видумана людиною, яка не є правдивою. And as Paul says, it only causes more confusion. Як Павло каже, що вони тільки що ці історії вони роблять, що вони ще більше роблять людей непорозумілими. Because as even the Ukrainian translation says, it causes сварки. І як український переклад каже, що вони просто приводять до сварок. And it leads to questions that people can't answer. І питання, на які люди не можуть дати відповідь. And then people just make up their own answers for those questions. І люди просто придумують свої відповіді на ці питання. And they do this instead of teaching the faith that God has given us. І вони це роблять замість того, щоб вчити про віру в Бога. And these ideas have no biblical basis, basically. І ці ідеї, вони не мають біблійного фундаменту. And a lot of
popular Christian ideas today are even like this. І багато популярних християн. Sometimes we even learn stuff that is actually from other religions. It's just relabeled as Christian. І дуже дуже багато християн, вони які називають себе християнами, вони вчать тому, що просто запозичено з інших релігій, але просто предоставлено як те, що християнське. Like, I don't know, there's this new thing going around, the God the Mother, as they say. Зараз нова наука така проходить, яка називається God the Mother. Бог як матір. And it's very if you try to get any biblical basis for these ideas, і якщо ми попробуємо знайти якийсь біблійну базу для цієї ідеї, there either is none, там або такої немає, or it's a very bad twisting and misunderstanding of the scripture. Або це є просто неправильне розуміння слова Божого. And if we keep reading verses 5 through 7. Якщо ми будемо продовжувати читати з 5-го верша. The aim of our charge is love that issues from a pure heart and a good conscience and a sincere faith. Certain persons, by swerving from these, have wandered away into vain discussions, desiring to be teachers of the law without understanding either what they are saying or the things about which they make confident assertions. Ціль же наказу – любов від чистого серця і доброго сумління, і нелукавої віри. Дехто втім прогрішили та вдалися в пустомовність. Вони забажали бути вчителями закону та не розуміли ні того, що говорять, ні про що запевняють. And these people have left the teaching of the true faith. Ці люди, вони залишили вчення правдивої віри. And now instead they go into all these myths and speculations and discussions. І вони поміняли це на те, щоб говорити різні міфи, щоб мати різні спори, спекуляції. And they don't understand the law, that is, they don't understand the Bible. І вони на самом ділі не розуміють Біблії. And sometimes people won't even read the Word of God. І інколи люди... It won't even read the Word of God. Вони навіть не читають Слово Боже. And then they just continue to push their own ideas rather than what's from the Word of God. І не читаючи Слово Боже, вони просто, коли вчать, пробують вчити свої ідеї, але не ті, які є Божими. So let's go to chapter 4. Давайте тепер перейдемо на четвертий розділ. Verses 7 through 8. З 7 по 8 вірші. Have nothing to do with irreverent, silly myths. Rather, train yourselves for godliness. For while bodily training is of some value, godliness is of value in every way, as it holds promise for the present life and also for the life to come. Цурайся нечистих та бабських байок, а вправляйся в благочесті, бо вправа тілесна мало корисна, а благочестя корисне на все, бо має обітницю життя теперішнього та майбутнього. And these myths, they're made up, they're made up ideas. І ті міфи, про які ми говоримо, це просто видумані ідеї. And it's people telling what they heard from somebody else, just passing them along. І люди, вони почувши це від когось, хто почув ще від когось, вони просто передають їх. And there's no biblical basis, they're not from God. І these ці ідеї, вони не мають біблійної основи, і вони не є від Бога. And Paul gives an alternative to Timothy of what he should actually be doing. І Павло, він дає альтернативу для Тимофія, що він має насправді вчити. He tells him to train in godliness. Він призиває його, щоб він упражнявся в благочесті. What is one of the ways we could train in godliness in this way? Як ми можемо тренувати себе в благочесті? So 2 Timothy chapter 3 tells us something about this. 2 Тимофія, 3 розділ розповідає нам дещо про це. Verses 16 through 17. 16 по 17 вірші. All scripture is breathed out by God and profitable for teaching, for reproof, for correction, and for training in righteousness, that the man of God may be complete, equipped for every good work. Усе писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. And the Bible is what trains us. І Біблія, вона говорить нам, або забороняє нам. Train, like, вчить нас.
Instead of talking about these stories that we hear or we were passed on, щоб замість того, щоб говорити про ці історії, які передаються сьогодні, фальшиві історії, we should be talking about what God has said in His Word. Ми маємо говорити про те, що Бог говорить в своєму слові. And we need to talk about what we heard from God, and to hear from God, we need to be reading the Word. І ми маємо говорити про те, що хоче сказати Господь, але щоб це зробити, нам потрібно читати Слово Боже. And this is why we shouldn't neglect daily reading of the Bible. І це чому важливо кожен день читати Слово Боже. It's one of the best habits you could make for your personal faith. Це найкраща звичка, яку ви можете зробити в своєму житті. Let's go back to 1 Timothy chapter 6. І повертаючись до першої книги Тимофія, в 6 розділ. Verses 3 to 5. З 3 по 5 вірші. If anyone teaches a different doctrine and does not agree with the sound words of our Lord Jesus Christ and the teaching that accords with godliness, he is puffed up with conceit and understands nothing. He has an unhealthy craving for controversy and for quarrels about words, which produce envy, dissension, slander, evil suspicions, and constant friction among people who are depraved in mind and deprived of the truth, imagining that godliness is a means of gain. А коли хто навчає інакше і не приступає до здорових слів Господа нашого Ісуса Христа та до науки, що вона за правдивою вірою, той згордів, нічого не знає, але захворів на суперечки і змагання, що від них повстають заздрість, сварки, богознаваги, лукаві здогади, постійні суперечки між людьми зі псутого розуму і позбавлення них правди, як думають ніби благочестя, то засіб прибутку. Цурайся таких. Today it's even there's a thing going around where people mix conspiracy theories with theology. І сьогодні таке відбувається, що люди вони просто мішають теологію з іншими теоріями. And in these theories they begin to be suspicious and angry of everybody around them. І ці теорії вони Ці теорії, які є неправдивими, вони просто розстраюють людей, коли вони чують їх. And it turns people against each other. І це настроює людей один проти одного. And also in the last line of verse 5, it mentions that some people are imagining godliness is a means of gain. І деякі люди, п'ятий вірш говорить, що деякі люди, вони бачать благочестя як гру. People want something other than Jesus, other than God himself. Вони хочуть щось інше, чим Ісуса, вони хочуть інше, чим мати, чим Бога. They want something for themselves out of the faith. Вони хочуть щось отримати для себе з їхньої віри. But we shouldn't be like that, and if we continue reading, але ми не маємо так поступати, якщо ми продовжимо читати. But godliness with contentment is great gain, for we brought nothing into the world, and we cannot take anything out of the world. But if we have food and clothing, with these we will be content. Велике надбання то благочестя і задоволення, бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо й винести, а як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. And Paul talks about in Philippians on this topic as well. Филиппіян Павло теж говорить на цю тему. There's a lot of really good stuff there. Там є дуже багато що цікавого. And kind of the point is, і головна думка, якби є, we think that if we could just have more stuff, if we could have a nicer house, a nicer car, що якщо ми думаємо, що або інколи ми думаємо, що якщо ми маємо гарнішу машину, кращий будинок, we think then we will be happy. Ми думаємо, що тоді ми будемо щасливими. But Paul says if we have faith and we are content, але Павло каже, що якщо ми маємо віру і ми є постійні, ні? Whatever situation we are in, even if it's good or bad. Немає різниці, яка буде ситуація, чи погана, чи добра. We have the greatest thing anybody could ever have. Ми маємо найбільше або найкраще, що коли хтось зміг би мати. True joy comes from God, not from more stuff. Правда, вона приходить від Бога, не від того, що ми маємо більше якихось земних речей. And let's continue reading verses 9 and 10.
І давайте продовжимо читати 9-10 вірші. But those who desire to be rich fall into temptation, into a snare, into many senseless and harmful desires that plunge people into ruin and destruction. For the love of money is a root of all kinds of evils. It is through this craving that some have wandered away from the faith and pierced themselves with many pangs. А ті, хто хоче багатіти, упадають у спокуси та в сітку, та в численні нерозумні чи шкідливі пожадливості, що втручають людей на загладу й загибель. Бо корінь усього лихого – то грошолюбство, якому віддавшись, дехто відбились від віри і поклали на себе велике страждання. And this is the core of so many false teachings in America. І це є корінь багатьох фальшивих наук в Америці. This love of money. Любов до грошей. And to be very direct, it's easy to... A lot of preachers find it easy to steal from Christians. І багато проповідників, вони знаходять це легким, щоб вкрасти або забрати гроші від християн. Because people will pay anything to get their ears itched. Тому що люди, вони заплатять любі гроші, щоб... Ears itched. The 2 Timothy 4:3. Okay. Любі гроші, щоб... виконати те, що проповідується. And you see this today with all these prosperity teachers. І одні із таких прикладів це буде проповідники, які проповідують процвітання. And it's honestly disgusting and evil. І це є недобрим і це є злим. And that's why Paul says love of money is the root of all kinds of evils. І це чому Павло каже, що любов до грошей є корінь усього злого. Because people in all types of situations, тому що люди в усі часи і в усіх ситуаціях, they'll just walk over each other to make more money. Вони перейдуть один через одного для того, щоб зробити гроші. But why do people even follow after this stuff? Why do they believe in it? Але як люди можуть повірити в це? Чому вони за цим слідують? So 2 Timothy 4, 2 Тимофія 4, verses 3 to 4. Вірші з 3 по 4. For the time is coming when people will not endure sound teaching, but having itching ears, they will accumulate for themselves teachers to suit their own passions, and will turn away from listening to the truth and wander off into myths. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматись, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували, вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться. Well, simply, it's what people want to hear. Це так просто. Що люди хочуть чути? The Bible talks about repenting and turning from your sin and picking up the cross. Біблія нам говорить про те, що ми маємо покаятися, маємо відвернутися від наших гріхів, взяти свій хрест. And that we need to follow Jesus and suffer for him. І ми маємо після того слідувати за Ісусом. And people don't really like to hear that. І людям таке не подобається. People would rather use godliness as a means of gain. І люди краще вони будуть використовувати благочестя як спосіб, щоб надбути щось. Because that's what suits passions. Тому що це те, що їх дає натхнення. And we always hear how the persecuted church, they've always been more genuine and sincere in their faith. І ми завжди чуємо, що ті, які ходять в церкву, вони є більш такі праведні в своїй вірі. The persecuted church. The church in persecution. В часи переслідувань християни, вони більш такі щирі в своїй вірі. That's because as soon as godliness becomes a means of loss, тому що тоді, коли благочестя означає те, що ми щось втратимо, only the people who have true and sincere faith will follow Christ. Тільки ті, які мають правдиву віру і щиру віру, вони будуть слідувати тоді за Господом. And there's another reason people get into all these myths and speculations. І є ще інша причина, чому люди вони слідують за цими фальшивими науками. Today, especially in America, сьогодні, особливо в Америці, it's really easy to get access to the Bible. Дуже легко
мати доступ до Біблії. You can read it online, or you can buy it online really, really cheap, actually about $10 for an English translation. Ви можете легко мати доступ безкоштовний на інтернеті до Біблії. Буквально за $10 ви можете купити англійський переклад Біблії на онлайн вебсайті. So in our youth often we don't really understand how blessed we are to have this. І молодь особливо, ми дуже часто не розуміємо, наскільки ми благословені, що ми маємо таке. But because of this people have developed an attitude. Але саме тому деякі люди, вони виробили такий характер. Everyone has the Bible. It's not special enough. Або таку поведінку чи думку, що кожен має Біблію, і це вже не є таким чимось особливим. And we want something more, something extra. І ми хочемо мати щось додаткове. And people will get so obsessed with this. І люди настільки цим захоплюються, that they'll just follow after anything interesting. Що вони будуть слідувати за любим цікавим. And they begin to assume that any sinful thought of man is from God. І вони почнуть думати про те, що не є Боже, що воно є від Бога. And that's how lies and heresy start. І це так, як починається обман і єресі. And so how do we avoid all of this? How do we fight back, so to speak? І тому, як ми можемо цього всього уникнути? Як ми можемо від всього цього оборонятися? Well, the Bible tells us to be gentle and humble. Біблія призиває нас до того, щоб ми були добрими, щоб ми були смиренними. And we shouldn't be causing divisions and disunity. І щоб ми не створювали поділень або lack of unity. Або щоб не робили те, що спричинить потерю єдності. And that's hard because people are really defensive of their ideas. І це важко, тому що люди, вони дуже сильно захищають свої ідеї. Well, I think one of the problems is that we try to fight man's ideas with man's ideas. І одна із проблем, що я думаю, що часто ми пробуємо воювати проти ідей людей людськими ж ідеями. And we think that one idea is more correct, so then we start an argument and ми думаємо, що одна ідея вона краща, чим інша, ми починаємо аргумент. Let's go back to 2 Timothy 3 and і давайте зараз вернемося до 2 Тимофія 3 розділ. This time we're going to read verses 14 through 17. З 14 по 17 вірш. But as for you, continue in what you have learned and have firmly believed, knowing from whom you learned it, and how from childhood you have been acquainted with the sacred writings, which are able to make you wise for salvation through faith in Christ Jesus. All scripture is breathed out by God and profitable for teaching, for reproof, for correction, and for training in righteousness, that the man of God may be complete, equipped for every good work. А ти втім пробувай, чого тебе навчено, і що тобі звірено, віддаючи тих, від кого навчився ти. І ти знаєш з дитинства Писання Святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. You know what's never wrong? Що не є ніколи, в чому ми ніколи не можемо помилитися? The word of God. В Слові Божому. And a man's false idea will never stand against the word of God. І ніяке зло, воно ніколи не зможе устояти перед Словом Божим. So, to solve false teaching. І тому вирішити неправдиві науки. We don't just need to patch it up with another teaching. Ми не маємо це просто іще видумати якесь іще інше вчення. Another man's teaching. Людське вчення. But to solve it, we need to study, learn, and teach the word of God. Важливо почати вивчати і вчити Слово Боже. And the word of God, it's inspired and revealed to us by the Holy Spirit. І Слово Боже, воно являється Боговдохновеним, і воно навчає нас. And it's powerful to transform our hearts. І воно сильне, щоб поміняти наші серця. And the Bible even says that faith comes from hearing, and hearing through the word of Christ. І Біблія говорить, що слово
слово від слухання, а слухання від слова Божого. So I want to encourage all of us to make reading and studying the Bible every single day a part of our life. І тому я хочу підбадрити кожного із нас, щоб ми кожен день вивчали слово Боже і читали його. It will give us faith and protect us. Воно дасть нам віру і воно захистить нас. It'll sanctify us and make us more holy. Воно очистить нас, воно зробить нас ще більш чистішими. It'll change our lives. Воно поміняє наше життя. And if anybody tries to tell us something wrong, we will be able to answer them. І якщо хтось буде щось нам говорити те, що є неправдою, ми зможемо їм відповісти. So next time, for example, like a Jehovah's Witness or Mormons come to your door, і наступний раз, коли свідки Єгови чи мормони вони підійдуть до вашої двері, you will be the missionary to them. Ви будете місіонером для них. Because we know that's what happens when we know the living word of God. It's тому що це саме, що стається, коли ми знаємо живе слово Боже. So maybe some of us are worried that we've fallen into this sin of going after false teachings. І можливо, хтось з вас ви відчуваєте те, що ви послідували за неправильним вченням. And maybe we've been trying to satisfy our flesh. Стараючись задовольнити свою плоть. Well, remember that if we are feeling convicted, that's the work of the Spirit. Запам'ятайте, що якщо ви відчуваєте те, що вас турбує Дух Святий, це вже його робота у вас. And we need to repent and believe in Jesus of the true God of the Bible. І вам потрібно покаятися, і вам потрібно вірити в Ісуса і в його слово. And one of the best ways we could get closer to the true God of the Bible is to read his word. І одне з найкращих, як ми можемо бути близькими до нашого Господа, це коли ми читаємо його слово. And let's always pray that God gives us this desire and reveals to us his word. І тому давайте будемо завжди молити, щоб Господь давав нам це бажання читати слово Боже і щоб він відкривав нам його. May God bless all of us. Нехай Господь благословить кожного з нас. Amen. Амінь. Свети рани дарують нам віру.
Слава Богу. Thank you.
before me. You will never leave me. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. Слава Богу. Слава Богу, брати і сестри. Для... Просто короткий такий переклад, особливо цього куплета, який був проспіваний, там говориться: «Я не є один, я не є один, ти йдеш переді мною». Які це чудові слова, так? Особливо, коли в нашому житті трапляються ситуації, що тобі здається, що ти залишився сам. Коли в твоєму житті трапляються ситуації, коли тобі здається, що тебе ніхто не розуміє, коли тобі здається, що ситуації вони повстали проти тебе, і ти не знаєш, що робити. І як важливо в ті часи мати віру і знати, що Господь є разом зі мною, що Господь є той, який дасть мені силу перемогти в тій ситуації, що Господь дасть мені силу вийти. Тому що інколи нам здається, що перед нами тупік. Але у Бога тупіка немає. У нього завжди є вихід. Я, знаєте, недавно переходив через таку ситуацію, буквально, можливо, півтора тижні тому назад. Мені здавалося, що всі ситуації пішли проти мене. До цього все було так добре. Все було так добре, і робота йшла дуже добре, і просто такі плани, і плани по роботі, і так трудишся в служінні, і по служінню, і все, вроді би, спланував. І тут раз в один момент є неустройство. І ти думаєш, ну, по-перше, чого це сталося? По-друге, як мені вийти з цієї ситуації? А перед цим було все так добре. І ти собі навіть так думав, я говорю про себе. Чому все так іде добре? І починаєш за себе так думати, вже, напевно, більшої думки, чим ти на самому ділі є. Я говорю, хоча я використовую слово «ти», але я говорю про себе. І це є уроки. Господні в нашому житті. Знаєте, будучи студентом, часто чуєш такі запитання. Ну, як ти, як твоє життя? Працюєш там чи щось? О, ти вчишся? О, ну це добре. Вчишся. І я знаю те, що кожен із нас, ми були коли студентами, незалежно, де ми навчалися, я думаю, що більшість із нас, напевно, на майже, або, можливо, навіть 100% із нас, ми вчилися в школі. Хоча, я знаю, багато з вас ви пройшли через нелегкі воєнні часи, але все рівно, не дивлячись на те, що була війна, все рівно школи працювали. Можливо, хтось із нас після школи пішов в училище, хтось пішов в технікум, хтось в інститут, хтось в університет, хтось закінчив, має одне образування, хтось закінчив, має декілька. І ось кожен із нас, ми були студентом, і ми розуміємо, що це значить бути студентом. І ось там ми здобуваємо науку, яку людську, так, науку. Люди, вони за час свого життя, ось вони набрали деякий багаж, який вони хочуть передати своїм дітям і своєму майбутньому поколінню. Ось ми в школі, ми отримаємо цей багаж, щоб потім в певному часі його використати чи передати комусь ще. І ось це урок, який ми получаємо в школах. Але є уроки життя, через які Господь нас навчає. І ось я вірю, що в той момент Господь, Він хотів чогось мене навчити. Перед тим, буквально декілька днів перед тим, як я вже згадував, просто все бурлило, все було настільки таким добрим, настільки все було позитивне. І настільки я був. Хоча я цього не хотів би, можливо, якби мене спитали, можливо, я цього не сказав. Але настільки я був впевнений в собі, в своїх силах,
Біблія нам говорить про одну ситуацію, яка сталася. Це історія, яку яку розповів Ісус. І він починає її так. Це і хто має Біблію, хто хоче слідкувати, це Євангеліє від Луки, 18 розділ, і я хотів би зачитати з 9 вірша. А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні, і за ніщо мали інших, він притчу оцю розповів. Два чоловіки до храму війшли помолитись. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши, так молився про себе. «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди. Здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу два рази на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю». А митник здалека стояв, та й очей навіть свести до неба не смів, але бив себе в груди й казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той, бо кожен, хто підноситься, буде понижений. Хто ж понижається, той піднесеться». Цікава історія на сторінках Біблії. Ми знаємо те, що Ісус, коли Він ходив по цій землі, і Він бачив нужду, Він говорив до тих людей по тій нужді, по якій Він бачив. І ось Ісус знаходиться на тому місці, і Ісус, Він бачить, що там є нужда. Яка нужда? Там є люди, які в своєму серці вирішили, що вони є вище, ніж інші. Ось вони вибрали собі якісь певні категорії, по яких вони себе оцінили і поставили себе вищими, ніж інші люди. І Ісус, Він побачив, що ці люди, вони мають почути слово. Чого? Тому що їхні думки про себе, вони є неправильними. Їхні думки, вони є ложними думками. І ось Він їм розповів цю притчу. І ми її тільки що прочитали. І коли я розмірковував над молитвою цього чоловіка, який був фарисеєм, і ми знаємо те, що фарисеї дійсно, вони в той час були такою особливою категорією людей. Тому що побачивши те, що ізраїльський народ, він просто, особливо коли прийшла грецька, потім римська культура, коли дуже багато почалося такого компромісу між релігією і між культурами, і між новими політиками, які окупували ізраїльський народ. І ось деякі люди, вони почали так трошки потихеньку залишати ту віру, яку на протязі сотні років вони несли, і вони почали йти на компроміси. Але була одна категорія людей, які були старалися робити те, щоб твердо стояти на тому, що вони вірили. І особливо вони старалися зробити так, щоб інші бачили те, як вони це роблять. І люди, якщо б, можливо, це так, моя думка, що, можливо, якщо запитати, а хто ж є один із праведних, то, скорше всього, напевно, показували на фарисеїв би. Тому що це була така категорія людей, які на той час, і саме в тій вірі, так, вони були прикладом для інших. І ось цей чоловік, він приходить для того, щоб звернутися до Бога, для того, щоб принести свою молитву до Бога. І він приходить, і він починає розказувати перед Богом, і молитися саме так, як він себе бачить. Саме так, як інші про нього говорять. І я так розмірковував і думав, чому молитися саме такою молитвою? Якщо ти віриш в Бога, який все знає, якщо ти віриш в Бога, який все чує, якщо ти віриш в Бога, від якого нічого не скритого, чому так молитися за себе?
Я думаю, що скорше всього він це робив, тому що він хотів себе виправдати. Я не знаю. Можливо, от ми точно не знаємо, от що його привело саме, щоб звершити молитву там в храмі. Але якщо тут використовується те, що він, що той другий пішов більш оправданий, можливо, скорше можемо собі сказати, що цей чоловік, він прийшов для того, щоб попросити за якусь провину перед Богом. Але якщо той другий, він просто бив себе в груди, він просто говорив: «Боже, будь милостивий до мене грішно», він повністю осознавав те, що він згрішив, він повністю осознавав те, що він зробив, воно не є правильним. Молитва цього першого зовсім відрізнялася. Він почав так: «Дякую, Боже, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Можливо, Боже, я згрішив. Можливо, я сказав щось не так. Можливо, я поступив не так, але ти ж знаєш, що мій гріх, він не є таким великим, як гріхи отіх. Ти ж знаєш, що вони, ті інші, вони просто грішать, вони живуть в гріхі, але, ну, я согрішаю. Ну, але я, ти ж знаєш, що я не такий. Я не такий, як ці всі інші». Я не хочу сьогодні ділити нас на категорії. Але я би хотів, щоб просто кожен із нас, ми просто подумали, як ми інколи думаємо про себе. Знаєте, інколи люди, щось досягнувши, вони починають про себе мати таку іншу, таку вищу думку про себе мати. Я ж не так, як всі. Я ж закінчив університет. Я ж не так, як всі працюють, ось мають там таку заробітну плату. Я своїми силами зміг досягти вищого. І я себе можу забезпечувати. Я ж не так, як всі. Я зміг досягнути того, що в мене є ось такий гарний будинок. Я ж не так, як всі. У тих діти ось так поступають, отак, а мої діти всі ходять в церкву. Я ж не так, як всі, те, і інше. Інколи люди, вони можуть подумати: ось я не так, як всі. Я служу в церкві. Я проповідую. І коли я проповідую, то мої проповіді, вони не так, як всі. Або я дуже гарно співаю. Я дуже багато служу, не так, як всі. І так люди інколи можуть думати про себе. І думаючи так про себе, вони починають думати про те, що вони заслуговують більше, аніж хтось. Що вони заслуговують більшої уваги. І їм дуже не подобається, тому що я ж такий великий труженик, чи я ж така важлива персона, але ось я прийшов, мене не помітили, або ще щось, і ще щось, і ще щось. І людина просто, до чого я всі ці називаю приклади? До того, що людина в своїх очах, вона себе підвисила. Але, дорогі мої, коли я задумувався над цим, і ось буквально останнім часом мої думки, вони знаходяться в тому, що я просто починаю думати, хто би я був би, якби не Христос? Хто би я був би, якби не мій Господь, який дає мені все, що я маю?
І коли ми думаємо, що ми такі розумні, тому що ми пішли кудись вчитися, але, дорогі мої, ми ж розуміємо, наскільки наша посудина, яка тримає нас, наскільки вона є хрупкою. І яка ситуація в нашому житті може, не дай Боже, звичайно, трапитися. І все. І люди вже не можуть використовувати цей чудовий дар, який Бог дав, розум. Інколи люди думають, що ось я можу себе забезпечити, я маю руки. Але як важливо не забувати, хто ж тобі їх дав. Тому що будь-який день ці руки вони не можуть виконувати функцію. І все. І навіть маючи дві руки, ти нічого не можеш зробити. І ми можемо перечислювати багато прикладів. О, я такий маю чудовий голос. Дорогі мої, я не хочу зараз, ви зрозумійте мене правильно. Я не хочу зараз присадити от наші таланти чи там ще щось. Ні, зовсім не це. Я зараз не про це. Я зараз говорю про те, як ми думаємо про те, що ми маємо. І Павло, він говорив так. Це в Єфесян, 2 розділ, 12 вірш. Коли він, звертаючись до Єфесян, які, можливо, могли подумати, що ось ми змогли те досягнути, чи інше, він говорив їм так, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської і чужі завітам обітниці, не мавши надії без Бога на світі. Що ми були би без Христа? А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Дорогі мої, все, що ми маємо в нашому житті, це заради, це дякуючи милості Господні. Життя, яке ми маємо, це дякуючи те, що Господь, Він являє милість. І дихання людське, воно настільки слабке, що в будь-який момент воно може залишити людину. І дякуючи Богу, людина вона має. Дякуючи Богу, людина, вона має здоров'я. І тільки дякуючи Ісусу Христу, ми маємо спільність з нашим Богом. І коли людина, вона може думати, я читаю стільки Біблію, ось я постійно хожу на зібрання, от в нас є в церкві дуже багато, от вони пропускають в ті дні, а я ось постійно ходжу на зібрання, а я ось постійно виконую те і те, і це, зрозумійте правильно, це все є правильно, і це все є добре. Але неправильно те, щоб оправдувати себе цим. Тому що якби не Христос, якби не Його жертва, ніщо із цих речей воно би не змогло нас з'єднати з нашим Господом. Тільки через жертву Ісуса Христа, тільки дякуючи Йому, ми є зближені з Богом. І тому, дорогі мої, що я хочу сьогодні сказати? Це те, наскільки просто важливо для кожного із нас смирити себе під крепку руку Господню. Як важно кожному із нас зрозуміти, що і слова Ісуса Христа, де Він сказав, що без мене ви нічого не можете робити. В той час, коли ось все пішло ось не так, як я хотів в своєму житті. От я собі ось так представляв. Але в той день, я пам'ятаю, це все почалося в середу, і в четвер теж таке ось якесь унині. Я прийшов на молодіжне,
Але перед тим, як прийти на молодіжне, я просто поїхав на одне місце тут недалеко від церкви. Я просто почав плакати, я просто почав молитися перед Богом. Я просто почав зувати, я почав говорити: «Господи, я розумію, що без Тебе я ніщо. Господи, будь ласка, Ти сам просто візьми цю ситуацію в руки. Ти сам просто яви Твою милість в моєму житті». Я прийшов на молодіжне, у нас була молодіжна молитва, де я заявив нужду, щоб за мене помолилися. Була звершена молитва. І на наступний день ті питання, які я мав, майже всі з них, вони були вирішені. Просто пару дзвінків, які були мені зроблені, просто мені позвонили. І всі ті питання, за які я дуже переживав день перед цим, я не знав, як далі бути, але пару дзвінків, і питання були вирішені. Дорогі мої, як важливо нам розуміти те, що ми залежимо від нашого Господа. І це є дуже добре, коли ми в своєму житті, коли віра ту, яку ми маємо, вона підтверджується ділами. Це дуже добре, коли ми в нашому житті ми ставимо цілі, ми їх досягаємо, і це є дуже правильно. І якщо людина якась, вона так не робить, вона має задуматися, для чого вона живе в цьому житті. Але, ставлячи цілі в своєму житті, щоб щось досягати, роблячи все, що ми робимо в нашому ходженні перед Богом, служачи Богу, саме головне, або одне із дуже таких головних, нам розуміти те, що ми повністю залежимо від Нього. І те, що Він робить через нас, ця слава, вона належить не нам, а вона належить Йому. І як важливо просто в смиренні нашого серця просто придати себе в руки Господні і сказати: «Боже, я Твій раб, ось моє життя, будь ласка, візьми його як посудину в Твої руки, будь ласка, візьми мене і використай для слави Твоєї». Нехай Господь нам в цьому допоможе, щоб наше життя, воно було наповнене смирінням. Тому що в смирінні є велике благословіння. Ісус Христос, Він сказав так. Ми читали це в Луки 18 розділ. «Бо кожен, хто підноситься, буде понижений. Хто ж понижається, той піднесеться». Кожен, хто підноситься, буде понижений. А той, хто понижається, буде піднесений. І як важливо в нашому житті, щоб нам не себе підносити, а щоб нам одного дня бути піднесеним нашим Господом, щоб похвалу получати не від людей, або ж, точніше, точніше, щоб шукати похвали не від людей, але чекати, щоб одного дня Господь сказав: «Вірний раб, ти був малому вірний, над більшим поставлю тебе». Тому давайте зараз, вставши на наші ноги, ми прийдемо до нашого Господа. Господь, ми величаємо Тебе, Господь, ми славимо Тебе, Ісус, хвала Тобі, алілюя, Господь, ми славимо Тебе, Боже. Ми величаємо Твоє ім'я святе, Господь, тому що Ти достойний хвали, Господь. Ти достойний слави, Отче Боже, ми величаємо і прославляємо Твоє ім'я, Господь. О, хвала Тобі, Ісус, о, слава Тобі, Боже, о, честь, Боже, Господь, і поклін Тобі, наш Бог. Ми прославляємо, ми величаємо Тебе,
Господь. І ми тобі дякуємо, Боже, за те, що ти є наш вчитель, Господь. Ми тобі дякуємо за те, що ти нас вчиш, Господь, Боже. За те, що ти нас наставляєш, Господь, Боже, через твоє слово, Господь, Боже. І ми, Боже, просимо тебе, Господь, благослови, щоб в нашому житті, Господь, нам бути смиреними, Ісус. Нам слово, Господи, твоє говорить про тебе, хто смирив себе, Боже. Хто смирив себе навіть до смерті хресної, Господь. Але ти, Боже, Боже, смиривши себе, ти був піднесений, Боже, Господи, Богом, Ісус. І, Боже, так само в нашому житті, Господь. Ми не хочемо шукати нашої слави, Господь. Ми не хочемо шукати чогось свого, Ісус. Але ми просимо тебе, Боже, благослови, щоби нам в смиренні, Господь, Боже, віддати себе для служіння тобі, Господь, Боже. Щоби, Боже, шукати нам не того, що є наше, Господь, але щоби шукати нам те, що є твоїм, Господь. І ми просимо тебе, Боже, допоможи нам, Господь, в нашому житті, Ісус, Боже, в смиренні, Господь, шукати лиця твого, Господь, і в смиренні ходити перед тобою, Боже. Благослови нас, Ісус, Боже, щоб, Господь, Боже, нам не забувати про це, Господь. Ми це просимо в ім'я Твоє, наш Бог Ісус. Амінь. Ми можемо залишатись на ногах, бо будемо ще співати з групою. Слава Богу за молодих проповідників, бо благословляє і дійсно є зміна, яка росте. Зараз під час співу і перед проповіддю нашого гостя, вчителя Божого Слова із прикарпатського міста Борислав, Володимира Кондор, ми під час співу будемо служити нашими фінансами. Так, щоб ми могли благословити гостя, які трудяться там в Україні, і на різноманітні проекти. Хай Бог благословить. Дорогі друзі, давайте зараз, стоячи на наших ногах, ми заспіваємо цю чудову пісню «Ти з нами, Бог». Льется песня о Тебе. Ты Господь, кто всех милей в моей судьбе. Век проходит, время мчится, в сердце Божье благодать. Ну а песню, словно птицу, невозможно удержать. Ты с нами, Бог. Ты с нами, Бог, славим имя Христа, нашей вере истор. Ты с нами, Бог, ты с нами, Бог, пылком в сердце наша вера прорастет, как колосок. Ты с нами, Бог. Песнею наполнен, а повсюду голоса. Пусть ее нам подпоют поля леса. Это песня о спасении, о любви на всей земле, о великом искуплении, о Тебе и обо мне. Все, как колосок, ты с нами, Бог.
сердце Бог и в песне, и в росинке, и в слезе. В счастье, в горе с нами вместе, в солнце и в грозе. Пойте реки, пойте горы, и равнины, и моря. Имя Господа Иисуса снова прославляю я. Наша вера прорастет, как колосок. Ты с нами, Бог, ты с нами, Бог. Славим имя Христа в нашей вере, Иисус. Ты с нами, Бог, ты с нами, Бог. Растет, как колосок, ты с нами, Бог. Ты с нами, Бог. Сідайте, будь ласка. Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Дуже радий сьогодні ввечері бути разом з вами. Це вже вдруге я в вашій церкві, і мені завжди подобається вечором приходити на зібрання. Скажу вам чому. Або на тижні. Завжди приходять люди відповідальні, які вміють слухати і читають Біблію. З ними набагато простіше розмовляти і вести діалог. У тебе не виходить такий собі монолог, ти собі відговорив, ну, прийняли, не прийняли. Але важливо завжди, коли ми вивчаємо Слово Боже, мати ось цей діалог для того, щоб розуміти, про що ми говоримо, і це Слово, воно наповнювало нас. Дякую вашому пастору за те, що він завжди щирий і відкритий до українців, які приїжджають з України, і завжди готовий в будь-який спосіб дати їм можливість проповідувати. Тому щиро дякую вашій церкві за те, що ви щирі і відкриті, і продовжуєте молитися за Батьківщину, звідки ви виїхали, і ми реально розуміємо, що молитви багатьох людей сьогодні тримають Україну і ситуацію, яка є в певному контролі. Вона не розвивається, вона десь має свою таку, знаєте, нішу, але при цьому ми розуміємо, що Бог управляє і контролює всі. Сьогодні ввечері я хотів би, щоб ми з вами розглянули Псалом 12. Будь ласка, якщо ви маєте можливість відкрити ваші Біблії, це Псалом 12. Хто з молоді читає англійський переклад, це Псалом 13. Хочу сказати, що це не те, що я не маю що проповідувати, я прочитаю Псалом і ми помолимося. Бо дуже часто так проповідники роблять. Якщо немає щось сказати, достатньо прочитати Псалом і помолитися, і цього достатньо. Але хочу сказати вам, що книга Псалмів – це особлива книга, і вона дуже унікальна. В тому, що Бог через неї відкриває нам себе і показує нам те, як люди реагували на нього, і як вони реагували в тих чи інших ситуаціях, в яких опинялися. І один з таких псалмів – це Псалом Давида. І сьогодні ми над ним порозважаємо. Давайте прочитаємо цей псалом. Псалом 12 в англійському перекладі – це 13 псалом. Давид говорить Господу наступні слова. Для диригенту хору Псалом Давидів. Доки, Господи, будеш мене забувати назавжди? Доки будеш ховати від мене обличчя своє? Як довго я буду складати в душі своїй болі, а в серці своїм щодня смуток? Як довго мій ворог підноситися буде над мене? Зглянься, озвися до мене, о Господи Боже мій, просвіти мої очі, щоб на смерть не заснув я, щоб мій неприятель не сказав, я його переміг, щоб мої вороги не раділи, як я захитаюся. Я надію на милість Твою покладаю, моє серце радіє спасінням Твоїм, я буду співати Господеві, бо Він добродійство для мене вчинив.
Я думаю, що ми знаємо цей псалом, правда? Я не знаю, наскільки ви знаєте життя Давида. Зовсім недавно, декілька тижнів назад, разом з групою пасторів, ми мали таке глибоке вивчення першої і другої книги Самуїла. Особливі книги, які говорять нам про трьох особливих людей – Самуїла, Саула і Давида. Життя яких дуже було переплетене одне з одним, і воно накладалося одне на одного. І коли ми розглядали ось ці дві книги, особливо вивчаючи їх про те, що Бог робив в житті цих людей, і як він впроваджував ідею приходу Месії, я по-інакшому подивився на книгу Псалмів. Тому що книга Псалмів, і особливо Псалми Давида, не були написані просто так. Завжди була певна причина, чому Давид писав свої псалми. Завжди в нього був особливий момент, через який він старався висловити Богу ті свої почуття і переживання, які наповнювали його. Крім того, коли ми читаємо книгу псалмів, ви можете помітити одну важливу річ, що жоден із псалмів не був написаний, знаєте, в такому собі просто якомусь натхненні. Так, прийшло на людину натхнення, як на сучасних поетів, написали якусь пісню чи вірш. Вроді там є слово Бог, але чи то про Бога, дуже важко сказати. Але кожен псалом у книзі псалмів мав під собою дуже серйозну основу. Серйозний ґрунт, на якому писалася ця поезія. І цим ґрунтом, цією основою була Тора. Подивіться на кожен псалом. І ви побачите, наскільки Тора відображається в них, особливо коли автори псалмів говорять про Бога. І Давид не виключення. Я не знаю, наскільки ви знаєте життя Давида і наскільки ви занурювалися в нього. Зазвичай, коли ми говоримо про Давида, що ми про нього знаємо? Ну, декілька таких яскравих моментів. Перемога над Голіафом, гріх з Вірсавією, бунт Авесалома проти нього. Ну і більше нічого такого неймовірного, правда? Все інше ми думаємо, як звичайна ситуація. Але життя Давида насправді було непростим. Дуже складним життям. І псалом, який він написав, 12-й, цей псалом був написаний ним десь до 30 років. Життя Давида було не таким великим. Він прожив всього-навсього 70 років. Але ці 70 років були наповнені особливими подіями і особливими переживаннями в його житті. Життя Давида було непростим. Я думаю, що кожен із нас задає ті питання, які Давид задавав Богові, про які ми прочитали з вами в перших двох текстах, в другому і третьому. Що стається з вами, коли вас відвідує хвороба, яку ви розумієте і знаєте, що вона є невиліковною? І ви розумієте і знаєте, що пройде деякий час, і вас не стане на цій землі? Що ми говоримо і думаємо, коли ми заходимо в серйозний конфлікт з людьми? Тоді, коли люди починають нас переслідувати, щось наговорювати, створювати такі обставини в нашому житті, що це пекло уже тут. Що відбувається з нами? Що ми говоримо? Я думаю, ці самі питання, які сказав Давид. Не інакші. Життя Давида від його десь років 16-17, коли він переміг Голіафа, до 30 років, коли він зацарював у Хевроні, було непростим життям. Близько 15 років життя Давида, молодого його життя, тоді, коли потрібно було розвиватися, коли потрібно було набувати якогось досвіду, було в постійних переслідуваннях і гоніннях. Його життя було завжди під небезпекою смерті. А його переслідування Саулом, коли йому постійно потрібно тікати, навіть його власне весілля перетворили у засіб для того, щоб його знищити. Уявляєте собі весілля у вашій церкві, іде наречений з пастором, або він іде сам, проходячи сюди наперед, і всі люди знають, це його вирок. Одружиться, помре. Я не знаю, чи молоді люди би хотіли так одружуватися. Правда, не хотіли би? Саул спланував весілля з його донькою,
для Давида, для того, щоб знищити його руками, пам'ятаєте? Філістимлян. Я не знаю, чи якомусь молодому чоловікові хотілося б так одружуватись. Думаю, що ні. Він робить визволення для людей, він оберігає їх і деякі з міст, які були переслідувані філістимлянами, він допомагає їм звільнитися від них і дає їм можливість збирати свій урожай, дає їм можливість мирно жити. І приходить момент, коли він живе в цьому місті, туди приходить Саул. Саулу кажуть, що там є Давид. І він питає Господа: Господи, видадуть мене люди цього міста? І що він каже? І що Бог йому відповідає? Видадуть. Як так можна? Він подарував мир цьому місту, він дав їм можливість мирно жити, він звільнив їх від їхніх ворогів, а вони його видають. І йому приходиться тікати. Ще одна ситуація з Давидом, яка мене просто вражає. І, до речі, хотів би зауважити, що на цей момент Давид уже помазаний цар. На цей момент він уже в заповіті з Богом. На цей момент він має особливий заповіт про те, що його царство буде царством вічним. Нащадок не перейде із його трону. І його рід буде царювати вічно. І здавалося б, ці слова повинні були втілюватися. Але виявляється навпаки. Вони не втілюються. Навпаки, вони чим далі його віддаляють, і він не може приблизитися до цього. Ще один момент. Коли Давид жив у Циклагу. Пам'ятаєте, коли він прийшов до філістимлян? Тому що все, йому не було куди тікати. Єдине місце притулку він міг знайти тільки у філістимських князів. І ось філістимські князі збираються на війну проти Ізраїля. Вони йдуть, і той, хто був прихильний до Давида, бере його з собою. Інші філістимські князі переконують його в тому, що, послухай, давай ми залишимо Давида. Не потрібен він нам на війні, ми не знаємо, що станеться, і, можливо, він обернеться проти нас. А ми ж знаємо Давида як воїна, що з нами буде після цього. І він його відправляє назад у Циклаг. Що він знаходить у Циклагу? Боже! Де ж твоя охорона? Боже, де твоя опіка? Місто спалили, жінок забрали, дітей забрали, рабів забрали, худобу забрали. Все забрали. Все забрали. Я думаю, не просто ти почнеш говорити: Боже, чому? Можна несамовито кричати. Чому так стається? І Давид висловлює ці думки, дивіться, доки, Господи, будеш мене забувати назавжди, доки будеш ховати від мене обличчя своє. Третій текст особливий, подивіться, що він каже. Як довго я буду складати в душі своїй? Що? Болі, а в серці своєму смуток. Це говорить молода людина. Більше того, коли він переміг амалекитян, які забрали Циклаг, в його війську стається бунт, і на нього піднімають каміння. Це непроста ситуація, правда? Ви хочете якнайкраще? Ви хочете створити для людей найкращі умови? Ви повертаєте їм їхнє майно? Ви повертаєте їм їхніх жінок? Ви повертаєте їм їхніх дітей? А вони піднімають каміння. Що скажете в такій ситуації? Я думаю, не інакше ми скажемо, як сказав Давид. Не інакші питання наші будуть, як у Давида. Але суть заключається в іншому. Питання стоїть не в тому, щоб отримати відповідь на поставлені запитання. Бо дуже часто в подібних ситуаціях, в яких опинявся Давид або опиняюся ми, коли розуміємо, що є певний конфлікт, з якого ми не можемо вийти, є певна ситуація, яка просто переслідує нас, є хвороба, яка гнітить нас. І ми кажемо: Боже, ну ти ж обіцяв. Боже, чому так стається зі мною? І ми хочемо відразу отримати відповідь, правда? Ми хочемо отримати відповідь на питання «Чому?». Чому мені боляче? Чому смуток наповнює моє життя? Чому мої діти не там, де я хочу? Чому? Чому, Боже, чому? І знаєте, через це багато людей, які хочуть отримати відповідь, не розуміють правильного змісту, чому Бог проводить нас через це. Дивіться, що для Давида важливо було в цій ситуації. Для нього, так, він задає питання. Так, йому боляче. Так, йому неприємно.
І він має це переживання і говорить до Бога. Але для нього в його житті в цій ситуації не отримати відповідь, а правильно діяти. Дивіться на, подивіться на четвертий текст. Він молиться до Господа, і він має для нього прохання. Що він хоче, щоб Бог зробив для нього у цій ситуації? Він не молиться про те, що Господи забере ворогів. Він не молиться про те, що Господи дай здоров'я. Дуже часто ми, особливо старше покоління, можливо, ну, молодшим це не так відомо, але старшим. Знаєте, мені приходилося як пресвітеру ходити до багатьох людей, особливо старших, які мали вже такі хвороби, які ми розуміли, що Бог забирає їх. І коли ми питали їх про те, ви хочете, щоб ми за вас помолилися? Так, звичайно, хочемо. І коли я їх питав, ви розумієте, що коли ми будемо молитися за вас, то вирішення вашого питання може бути не тут, на землі. І знаєте, багато людей відмовлялися. Краще може стати не тут. Ми завжди, коли молимося до Бога і хочемо вирішити питання, ми хочемо тут і зараз. Да, а можливо, Бог його вирішить не тут. Що тоді? Для Давида є важливий момент, коли він опинився в цих ситуаціях. Для нього є важливим не просто вирішити ці питання. Для нього є важливим те, щоб Бог продовжував діяти в його житті. Четвертий текст каже нам так. Перше його прохання. «Зглянься, озвися до мене, о Господи Боже мій». Дуже часто складні ситуації нашого життя можуть заглушати голос Божий. Ми настільки будемо перейняті нашими болями, нашими стражданнями, нашими конфліктами, що ми не будемо чути, що Бог говорить до нас. Наші вуха будуть закриті. Тому Давид в іншому псалмі своєму говорить до Господа і каже, Бог сказав один раз. Скільки я раз чув? Навіщо? Навіщо двічі? Що було такого особливого? Для нього було важливим завжди чути голос Божий у всіх його складних ситуаціях. І коли ви читаєте першу книгу Самуїла, особливо першу книгу Самуїла, коли Давид має завжди ось ці переслідування, має ось ці непорозуміння з людьми, кожного разу він має священика біля себе і ефод. І кожного разу написано, він питав у Господа, іди мені на філістимлян, іди мені в циклах, іди мені за амалекитянами, піймає мене Саул, видадуть мене люди. Для нього було важливо не просто, знаєте, інтуїтивно діяти. Або діяти, ну от, застало, давайте щось будемо робити. Ні. Для нього було важливо в цій ситуації чути, що Бог говорить до нього. Для нього було важливо не втратити ось цей момент. Тому що наші життєві ситуації можуть сильно заглушати голос Божий у нашому житті. І ми тоді не сприймаємо ситуацію, яку Бог посилає для нас, як те, що Він чогось хоче навчити нас, провести через щось, зробити особливими для себе, а приймаємо як якесь непорозуміння, яке трапилося у нашому житті. Тому апостол Петро в своєму посланні каже, брати мої, огняного випробування, яке посилається на вас, да? Що ви робіть? І коли ми це знаємо і чуємо голос Божий, ми по-інакшому сприймаємо це. Друга важлива річ, про яку він молиться і просить, він каже, просвітли мої очі, щоб на смерть не загинув я, щоб мій неприятель не сказав, я його переміг, щоб мої вороги не раділи, як я захитаюся. Просвітли мої очі. Дві речі, які стаються, коли Бог посилає для нас складні обставини, або ми опиняємося в них, ми стаємо глухими і сліпими. Ми не здатні оцінювати правильно ситуацію. Для Давида важливо мати завжди відкриті очі, для того, щоб розуміти, як правильно діяти і як правильно прийняти рішення. Це було важливо для нього. І коли я читаю історію Давида, да, не тому, що Давид був такий хороший і знав правильно, що не можна піднімати руку на помазаника Божого, не убив Саула, хоча його навіть переконали в тому, що сам Бог дає твого ворога в твою руку. Чому Давид цього не зробив?
Він молиться про те, що просвітли мої очі, щоб мій неприятель не сказав, що я захитався, або мій неприятель не сказав, що я його переміг. Пам'ятаєте добре історію Давида? Хто хоч один раз звинуватив Давида в тому, що він був вбивцею Саула і забрав його царство через те, що він вбив попереднього царя? Не було жодного. Жоден із народу, попри все, що не всі симпатизували Давиду, ніхто його не міг цьому звинуватити. Він молиться про те, щоб у його житті його очі завжди були відкриті, і він міг правильно реагувати, і правильно діяти, і правильно приймати рішення. Бо дуже часто, коли ми попадаємо в такі ситуації, люди, які спостерігають за нами зі сторони, кажуть: так це християни так роблять в таких ситуаціях? Так це так можна? Розповідають одну історію про одного священника, який виготовляв меблі. Одного разу, роблячи стульчик, він побачив місцевих хлопців, які спостерігали за ним, як він працює. А він не спостерігали так з кущів, і він їх помітив і каже: хлопці, йдіть сюди. Він каже: ви що, хочете навчитися, як майструвати стільці? Вони кажуть: ні. Ну, а навіщо ви тоді спостерігаєте за мною? А вони кажуть: ми хочемо чути, що скаже священник, коли дасть собі молотком по пальцю. І знаєте, інколи буває, там вирвалося, ми люди, характер. Але Давид молиться і каже: просвіти мої очі. Для нього важливо, щоб як той, який має особливий взаємозв'язок з Богом, як той, який має, який представляє Бога, для нього важливо, щоб його вороги ніколи його не звинуватили в тому, що він не той, ким за кого себе видає. Для нього це дуже важливо. Більше того, розкриті очі потрібно мати для того, щоб правильно оцінювати ситуацію і розуміти, що відбувається насправді. Бо дуже часто складні моменти життя приводять нас до того, що ми кругом бачимо тільки одних ворогів. Одна історія із 4-ї книги царів. Одного разу цар сирійський зібрав всіх своїх начальників для того, щоб виявити зрадника. Бо він каже: слухай, скільки щось не задумую, построю якийсь план проти царя Ізраїля, він уже це знає, він це обходить, минає, і я ніколи не можу його, ну, якось застати зненацька. І каже: напевно, у нас є зрадник. І йому кажуть: послухай, нема зрадника серед нас. Я пророк в Ізраїлі. І він знає навіть те, що ти у своїй спальні робиш. Він все знає і все докладає царю Ізраїля. Ну і що треба зробити з таким пророком? Вбити, правда? Ну, а навіщо жити такому пророку? І він приводить все своє військо до того місця, де жив Єлисей. І ранком, коли прокидається його слуга, пам'ятаєте? Він, коли побачив все це військо, він каже: о, пане мій! Слова відчаю і розчарування. Що будемо робити? Кругом нас вороги, все, наше місто маленьке, ізраїльський цар далеко своїм військом. Що будемо робити? І пам'ятаєте, про що молиться Єлисей? Господи, відкрий йому очі. Що він повинен побачити? Що тих, хто з ними, набагато більше, ніж тих, хто прийшли під стіни міста. Інколи часто, знаєте, в конфліктних ситуаціях ми бачимо: ось люди хочуть нам причинити зло, зробити щось неприємне. А хто може нас відлучити від благодаті Божої, від Його любові, коли Він оберігає нас? Хто може це зробити? Дуже часто ми бачимо всіх ворогами, всіх неприятелями. Але коли ми маємо відкриті очі, ми по-інакшому оцінюємо ситуації нашого життя. Зі мною одного разу сталася ситуація, яку я спочатку не розумів. І не завжди ми будемо розуміти все відразу. Одного разу, повертаючись від своїх батьків з Закарпаття, там, де я живу зараз, в Борислав, і їдучи ось цією дорогою, там є такі два перевали через гори, хто їздив цією дорогою, знає, якою вона є.
І ось перед одним із перевалів у мене на швидкості близько 100 кілометрів взриваються аербеки в машині. Без удару, без нічого, машина їде, і коли вони взірвалися, знаєте, зразу здулися, у машині такий димок якийсь появився, і машина їде на тій же самій швидкості, ну, нема нічого, знаєте, думаю, не розумію, чи я ще тут, чи я вже там, чи як, ну, що відбувається. Зі мною моя сім'я, і я ось, поки декілька секунд пройшло, щоб прийти, знаєте, у якесь розуміння, вже вечоріло, я зупинився на обочині, дивлюся, там з руля в мене висить така біла штучка, в жінки спереду висить. Я був розчарований. Я хотів цю машину продавати. А ви ж знаєте, що означає взірвані аербеки в водії. А, значить, машина бита. І докажи комусь, що машина не бита. А, не просто було. Ще потім там є один пост ГАІ, вони мене ще зупинили, подивилися, поки я все це обрізав. Щоб нормально їхати, дуже було неприємно. Я проїжджаю десь кілометрів 10-15 до наступного перевалу, вже між Закарпатською і Львівською областю. І якраз на початку самого перевалу страшна аварія зі смертельним ісходом. Я приїхав другий на цю аварію. І коли я підрахував час і кілометри, з якими я рухався, я повинен був бути на тому місці. І я по-інакшому оцінив взірвані аербеки. Я по-інакшому оцінив цю ситуацію. І той час, який я зупинився і замешкав це, не я був на тому місці, коли сталася ця аварія. Знаєте, можна було сказати, Бог міг взагалі забрати аварію, правда? Звичайно, міг. Але він інколи оберігає нас такими ситуаціями, які для нас болісні, які не завжди, знаєте, для нас приємні. Для нас, але не для Бога. І тому нам завжди потрібно мати відкриті очі і розуміти, що Бог робить в нашому житті. Розуміти ситуації, приймати правильні рішення. І тоді, коли ми опиняємося в цих ситуаціях, наші дії, наші слова є словами, які того ворога, який дивиться за нами і спостерігає, що ми будемо робити, а що ми скажемо, коли ми дамо собі ось цим молотком по пальцю. Вони побачать, що ми залишаємося вірні Богові, бо розуміємо і знаємо, що Він завжди з нами. І Давид навіть молиться в одному із інших псалмів, де ми його знаємо, як псалом, де він говорить, що Господь мій пастир. Він каже, я коли навіть піду долиною смертної темряви, не буду боятися злого, бо ти при мені. Бо ти при мені. І тому завжди, брати і сестри, в нашому житті, що б не ставалося, ми повинні бачити Бога, ми повинні мати відкриті очі, для того, щоб правильно сприймати і діяти в тих чи інших ситуаціях. На сьогоднішній день багато конфліктів з людьми, які в мене виникають. Я не сприймаю це як особисту образу чи як ворогів. Навпаки. Що через це щось Бог мене навчає, а приводить в правильне відношення з цими людьми. І інколи навіть я переконався, виясняючи якийсь конфлікт, люди інколи на тебе дивляться, знаєте, так з квадратними очима і думають, про що ти говориш? Вони навіть самі інколи не розуміють, що відбувається. І тому нам завжди треба мати відкриті очі для того, щоб розуміти і бачити це. Для Давида це було важливим. І тому він завжди приймав правильні рішення, завжди діяв правильно, і ніколи ніхто не міг звинуватити його у якихось, знаєте, таких неправильних справах, особливо, коли стосувалося це його царства. Закінчуючи цей псалом, Давид має своє особисте відношення до Бога. Він каже, я надію на милість твою покладаю. Він розуміє, що його життя повністю залежить від милості Давида, від милості Бога. Ви думаєте, що Саул був поганим воїном? Чи він був поганим стратегом? Чи він не міг, знаєте, продумати стратегію і піймати Давида? Міг. Це був серйозний чоловік. Але Давид розумів, він ніколи не потрапить у руки Саула, тому що милість Божа його оберігає. Його життя було наповнене
просто неймовірною милістю у всіх ситуаціях. Одна із ситуацій його життя, почитайте просто ці книги першої і другого Самуїла, ви просто будете неймовірно захоплені життям Давида. Стається неймовірна річ, ми читаємо у другій книзі Самуїла, коли перший раз переслідує його Саул, і він тікає від нього, і має можливість його вбити в печері, і він цього не робить. А потім через один розділ, це здається 21, 22, 23 розділи, якщо я не помиляюся. А в 23 розділі там написано про те, що вдруге знову Саул оточив, і вони пішли і списа забрали, тоді, коли вони спали. І теж йому кажуть, слухай, вбий його. І немає цього. Але між цими розділами є ще один розділ. Тоді, коли Навал відмовився дати йому поїсти його людям. І знаєте, що сталося там? Тут він не вбиває, потім він знову не вбиває, а тут він іде відомстити за себе. І жінка Навала, Авігея, зупинила його. І пам'ятаєте, які слова говорив Давид тоді? Каже, Бог послав тебе. Він побачив це. Він не сприйняв це як особисту образу. Хоча спочатку він прореагував так. Але він розумів, що Божа милість його охороняє і оберігає. Він продовжує. Моє серце радіє спасінням твоїм. Він розуміє, що у всіх ситуаціях, в яких він опинявся, єдиний, хто може його врятувати, це Господь. І він бачив його спасіння. Я буду співати Господеві, бо він добродійство для мене вчинив. В одному з інших псалмів він молиться і каже, що межі мої, це вже його закінчення життя, він каже, межі мої пройшли. Да? Тікає від Саула, люди здають, піднімають каміння, син зрадив, доньку зґвалтували. Він каже, межі мої пройшли по прекрасних містах. Тому що те, що він бачить, що Бог робить в його житті, це було добродійство для нього. Він по-інакшому оцінював цю ситуацію. Ви знаєте, сьогодні ми маємо ще кращий приклад, ніж сам Давид. Це нашого Господа і Спасителя. Бо все, що він пережив, було набагато складнішим, ніж те, що пережив Давид. І апостол Павло в посланні до євреїв пише, що ви ще не до крові боролися. Тому в нас ще є потенціал, є куди рухатися, є куди правильно сприймати ситуацію. Бо сам Христос став прикладом в цьому плані. Тому сьогодні, брати і сестри, коли ми з вами, я не знаю, що переживаєте сьогодні ви. В якій ситуації знаходитеся ви? Але якщо сьогодні ваші питання є тими питаннями, якими говорив Давид, не очікуйте на них відповіді. Слухайте, що Бог говорить вам, і майте відкриті очі. І все, що відбувається в нашому житті, не оцінюємо як нещастя чи негаразди, але оцінюємо як Божу милість і спасіння, яке Він проявляє до нас. І тоді єдине, що нам залишається, дивіться, він каже Давид, і моє серце радіє спасінням твоїм, я буду співати Господеві. Він буде прославляти його. І це той важливий момент, який сьогодні повинен наповнювати життя. Тому що б не ставалося в нашому житті, яким би воно не було, важливо для нас завжди бачити руку Божу над собою і завжди дякувати йому за те, що він проводить нас у цьому житті. Амінь. Давайте помолимось. Дякуємо тобі, Господи наш, бо твоя любов і милість велика до нас. Ми дякуємо тобі, Господи, що ти завжди охороняєш нас і тримаєш в своїй руці.
І щоб не ставалося в нашому житті, ми знаємо, що ти завжди з нами. Господи, дякуємо тобі, що твоя милість продовжується до нас. Ми бачимо твоє спасіння. Дякуємо тобі за Сина Твого, Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, який сьогодні став нашим відкупителем, але й залишив нам приклад, що, Господи, ми переносили ті страждання, які сьогодні є в нашому житті. Не дай нам, Господи, зневірюватися, розчаровуватися, але дай завжди бачити тебе в своєму житті. Допоможи, Господи, в цьому і благослови нас. Дякуємо тобі за слово Твоє, через яке ти підбадьорюєш нас і наставляєш нас. Через яке ти, Господи, допомагаєш нам мати відкриті очі і бачити, Господи, наше життя в тобі і з тобою. І тому дякую тобі, Господи, за цю милість, яку проявляєш до нас. Дякую тобі за спільність, яку сьогодні мали цього вечора. Разом могли поклонятися і славити тебе. Дякую тобі за слово, яке ти промовляв до нас. Господи, дай нам бути чуйними до нього і використовувати це в своєму житті. І цього вечора, Господи, ми кличемо до тебе, як діти до свого небесного Отця. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні. І не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по вічні віків. Амінь. Дякуємо, брат Володимир, дякуємо, пастор, слава Богу. Багато слова Господь давай зранку і ввечері. І ми вже будемо приходити до закінчення. Прийшла до нас записка нашої сестри Жені. Церква Божа, у мене большая благодарність як Господу Богу моєму, а також і вам, дорогі мої браті і сестри, за ваші молитви. Операція на глаза пройшла успішно, слава нашому Господу, і сьогодні я можу бути в Домі Божім з вами. Ми подякуємо разом з сестрою, подякуємо за сьогоднішній день, попросимо благословення на предстоящий тиждень, щоб Божа охорона була над нами, над нашими сім'ями, над нашими дітьми, щоб ім'я Господнє славилось Його церкві. Давайте ще раз звернемо всі молитву, принесемо цю нужду, принесемо ці подяки. Молимося. Слава тобі за все, наш Бог, слава тобі, слава тобі. Слава тобі, халилуя. Слава тобі, Господь. Ми діти твої, Господь. І ми звертаємося до тебе, як до свого батька. Тому що наше життя знаходиться в залежності від тебе. Боже, і ми дякуємо тобі за все, за всі благословення, за твою пасторську турботу, за те, що ти дбаєш про наші тіла, дбаєш про наше фізичне життя, і дбаєш про наш дух, про наші безсмертні душі. Дякуємо тобі за духовну поживу, якою ти кормив нас, за це ранкове служіння, Боже, де ти нас благословив, де ми могли ще раз і ще раз згадати твій голгофський подвиг. Слава тобі за слово твоє, за вечірнє служіння, за молодь, за всі-всі благословіння. Боже, я знаю, що це слово сьогодні, воно потрібне, воно потрібно багатьом із нас. Дай нам жити цим словом, дай нам, Господь Боже Ісус, щоб ми його розчинили вірою і примінили в наше життя. Господь, дякуємо разом з сестрою Женю за твою допомогу, за милість, те, що благословив при операції, і вона може бути з нами. Дякуємо за всіх, благослови, Господь Боже, і брата Володимира, який короткий час тут буде повертатися, збережи його, благослови його в дорозі, і всіх нас в цьому тижні. Бережи нас, бережи в дорогах, бережи, Господь Боже Ісус, в транспорті, бережи на роботах, бережи, Господь, наших дітей в школах, де вони, в інших місцях. Благослови нас. Хай твоє ім'я.